В деяких населених пунктах Мелітопольського району питна вода знаходиться в незадовільному стані через відхилення в сольовому складі. Про це повідомила завідуюча відділенням санітарно-гігієнічних досліджень Таврійського міжрайонного відділення обласного лабораторного центру Антоніна Скачкова. У нас зараз залишається дуже погане качество питної води. Це в Новониколаївці, Первомайському, Зеленчуке, Трудовому, в Южному, Високому. Тобто там навіть і на участку водоносний горизонт пробурений, але качество, сольовий состав дуже погане. Неякісна вода може призвести, за словами спеціаліста, до інфекційних захворювань внутрішніх органів людини. Хлориди, сульфати, железо, потім общий сухий остаток. Це от іменно те, що впливає на здоров'я людей, як би, як неінфекційна захворюваність викликає. Тобто це можуть послужити захворюванням і серцево-судинної системи, і желудка, і поджелудочної, ну, в общем, всіх внутрішніх органів. Зважаючи на це, спеціалісти рекомендують використовувати для щоденного вживання лише бутильовану воду. Виникає ще одна проблема – неякісна вода завдає чималу шкоду домашній техніці. В биту вона теж дуже… Это все машинки, все летит, потому что это большой сильно осадок идет. Накипь образуется и в бытовой технике, там, в электрочайниках, и точно так же и в этом самом стиральных машинах. Вони швидко виходять із строю. Під час перевірок спеціалісти Таврійського міжрайонного відділення обласного лабораторного центру виявили відхилення в хімічному складі води. В основному це відхилення іменно природного характеру. Где-то цветность, где-то много железа, но редко по солевому составу, кроме юго-западного направления, есть отклонение. В основном это цветность и железо. Очень большая цветность, и там еще плюс железо – это возрождение. Но там залегание бурого угля идет, поэтому он дает большую цветность. И точно так же в Спасском и у Федоровки. Там вода идет, ну, как заварка чая. Оно понятно, что оно неприятно, но тем не менее это природное, там залегание бурого угля идет. В одній зі шкіл району вода також не відповідала нормі. 22 февраля 2016 года по 10 марта в Константиновке, вот в школе номер 3, вот, там были большие проблемы. И мы начали как отбирать в феврале месяце. Дали им телефонограмму, что прохлорировали коммунальное предприятие. Коммунальное предприятие прохлорировало водонапорную башню. Снова отбираем, снова плохая. И так мы отбирали раз пять у них, пока они гиперхлорирование не сделали, пока полностью не обеззаразили. Именно в микробиологическом отношении там вода была плохая. Тож треба постійно контролювати якість питної води та при необхідності вживати заходи для покращення її хімічного складу.